усі називали енциклопедистом Закарпаття. Федір Минайло – перший художник театру Підкарпатської Русі. Така ідея була ними подана – створити музей архітектури, народної архітектури та побуту в Ужгороді. Він мусився підчинити. Це був його заробіток. Параджанов не хотів чекати. Нараз поїхав після тої виставки до Минайла, думав, все має своє коріння, дуже глибоке. Він впитав ту любов і ту розуміння прекрасного в мистецтві народному. Він це розуміння дуже цінував. Він це розуміння і цю любов до народного нюс. Це може пафосно звучить, але насправді для нього це була реальність, його реальність. Він цю любов нюс через усе своє життя у кожній своїй творчій роботі, у кожній своїй роботі взагалі. Це там робота була і з театром, це з кіно, це з хоровими групами нашої філармонії. У кожній роботі він виступав як глибокий знавець і закохана людина в тото мистецтво. Він своєю любов'ю, вона ним керувала, донюс до нас то, що може би і ніколи не принюс. Федір Минайло, уроджений в селі Іванівці, і який часто їздив і гостював у родичів на Верховині, Рахівщині, виріс у середовищі, яке його виховувало не лише ментально, але його смакові якісь пристрасті виховувало, смакові якості. Він з дитинства самого побачив красу народного мистецтва. Пройнявся цією красою, полюбив цю красу. І це його в старшому віці спонукало до дослідження цього мистецтва. Не дозволяв би інакто то було. Після середини 60-х років, точніше в 67-му році, група таких ентузіастів, така ідея була ними подана, створити музей архітектури, народної архітектури та побуту в Ужгороді. Для того була створена такий колектив експедиційний, який по двоє-троє чоловік відряджався у райони нашої області. Перший путівник Музею народної архітектури та побуту в Ужгороді зроблений був, оформлений був Федором Минайло. Він запропонував таку схему оформлення, таке зображення, таку обкладинку путівника, коли музей видиться з погляду з пташиного польоту, так би мовити. І з 68-го року Федір Минайло, не шкодуючи часу, відкинувши живопис, сідав і їздив у експедиції сісі. Ідея була така, що зібрати по можливості майже різноманітні взірці, скажімо, народної архітектури, зібрати їх в Ужгороді, аби вказати туристам і ужгородцям, і взагалі зберегти для потомків, нащадків нашу культуру. Бо і слава Богу, що так зробили. Збирав він оці баклажки, солянки, тайстри, торби, кептарики, череси. Ви знаєте, що таке черес? От черес носили у нас русини любих професій, і лісоруби, і букураші, і пастухи, і взагалі любий селянин мав черес, особливо коли він верховинець. Бо черес – це не просто пояс, це був пояс-сумка. Він захищав поперек від вітру полонинського. Знаєте, які вітри бувають на полонині? У нього в чересі були гроші, трубка, партка, ножик, все такий. Такий собі кошельок. Виїжджали в експедиції, глядали об'єкти архітектурні. То ті об'єкти, кітюни, там ніколи не жив, туди домовлялися із місцевою владою. Об'єктися описували, потім нумерувалися, розбиралися, перевозилися, складалися за номером. Кілька екземплярів було. Такі описи, ну то по 10 по кульку там сторінок, такі описи кожної деталі. Минайло відповідав за три такі об'єкти. Це
у села Тибава, Гукливе і хата Венеліна Гуце, письменника. Хата Венеліна Гуце. Тут зазначений кожна маленька деталь. Якісь постоли, жіночі, дитячі, де вони стоять, якісь стільчики, якісь плахти. Вся робота у музеї етнографії, яка продовжувалася 3 роки, вона дуже вплинула потім на творчість Федора Манайла. Після цієї роботи у Федора Манайла просто величезний цикл робіт етнографічного плану, напрямку. Це інтер'єри хат, інтер'єри комор, різні старі станки, знаряддя праці, ряжені, коляди, сценки етнографічно-фольклорні. Він не тільки фотографував чи фіксував, а він збирав матеріал і систематизував його. Ця систематизація потім само собою напросилася на такі наукові дослідження. Узнавав, відів, узнав відіти. Знаєте, є люди, які вміють відіти. Писав, до речі, такою цікавою мовою, я покажу потім, старослов'янською мовою, з цими ять. Можна показати? Отут є у нас надзвичайно цінний, цікавий екземпляр його рукопису. Карпаторозький народний орнамент. Дивіться, які листи пожовклі, як воно все виглядає. І написано чорними чорнилами. І дуже важко, нечитабельно практично. Дуже такий мав почерк складний. Ну, це ще дуже файний, бо ти хоч даш видати з такими ще можу читати. П'ять. Він це описував і публікував потім. Публікував у журналах щорічних «Підкарпатська Русь», було таке видання. Цікавився не тільки етнографічними побутовими предметами, але й культовими предметами. Дуже цікавила його оця культура релігійного мистецтва. Він вивчав надпрестольні хрести, підсвічники, збирав ікони. Є навіть кілька в його збірці ікон. І також ці хрести, тут є фотографії надпрестольних хрестів. От, і ці фотографії він потім описував. Він характеризував, чому цей хрест так орнаментований, які його витоки походження цього орнаменту, різні речі аналізовував і потім на його статті посилалися науковці. Тобто це підхід був чисто науковий. В цьому сенсі Манайло постає як серйозний етнограф-дослідник. Ці його дослідження мали дуже таку вагому, об'ємну, ілюстративну і наукову базу. Тобто це не був поверхневий погляд людини, яка закохана в усім в етнографію. Це в його творах потім це мало місце, але це не було цитуванням. Це було усвідомлене подання якогось етнографічного елементу, усвідомлено, вставлено в композицію і в суть твору. Робота в музеї, в створенні музею народної архітектури та й побуту повернула Манайла до тих часів, коли він їздив в етнографічні експедиції, збирав, аналізував, бачив. І він пригадав для себе і для нас, на щастя, про давно забутий вид, давній, архаїчний вид народної творчості – це декорування, гравірування динь. Манайло до цього підійшов не як до лише такої якоїсь оздоби декоративної, а він підійшов з тим, щоб показати на диньках образи і відголоски життя народного, давнього, як і та традиція, яка принесла до нас оця декорування диньок. Тобто оживають образи
гуцулів, гуцулок, той, наприклад, хор дівчат у народних костюмах вишитих. У кожної дівочки є свій якийсь костюм, свій елемент одягу. Ото він усе знав, чого такий має бути. І маємо той такий хор дівчат. Він мав замочити у березні, потім у травні то висадити, потім то треба, то росло пару місяців, коли вже таке маленьке вже на корені було, що він видів, що можна на ньому малювати, туди він вирізав, наприклад, і цю диньку як він зробив? Вона була маленька. Вона на корені ще маленька. Він її вирізав, вирізав цією голкою циркуля, з таким ножичком. І лишив на корені, не зрізав, а вона пак далі росла, вже стуся щось бугрило, вже там природа викривила деяку лінію, бо то не біда, йому все любило. Вона далі росла, пак виросла ще удвічі більша, він її зрізав, пак утер ту червену туш, потім взяв формаліновий розчин, поколов деньку кругом, формалін, він консервант, пак клав ту на коридорі на пленочку таку, воно все висушувало на сквознякові, сушилося десь місяць-два, потім він то декорував такими шнурочками або клав на... Ото процес мог зайняти, ну, 8 місяців. Ви розумієте, яке терпіння? Або у неї одну-дві робив деньки, він робив їх 100-200. У той час у нього дуже хворі були руки, пальці були скривлені поліартритом. То така ревматична хвороба. І він не годен був пензлик держати. Як казав Василь Степанович, то ходив прив'язувати йому пензлі до рук. Та йому доктори сказали, що вам дуже корисна дрібна моторика. Ану ж, зверніть увагу на... І ясно, що він переключив на цей світ творчості з удовольствием, тому що у нього ото все дрібне, йому все не треба було руку держати. Федора Манела цікавила книжкова графіка як можливість висловити свої якісь творчі думки, ідеї, втілити творчі ідеї не на реалістичною мовою, трошки відійти від соцреалізму. І він знаходив всіку можливість у книжковій графіці. Перше оформлення в 47-му році Захар Беркут Івана Франка. І він до цієї книги зробив біля 10 таких ілюстрацій. Я подобрала такі його ескізи, а потім, як вони втілилися в книжці. Ескізи мало все відрізняють від того, що в книжці, але в цілому ідея підтримана. Спочатку робив такі ескізи, потім все друкувалося в книзі методом ксилографії, ксилодруку, тобто він на дереві, що таке ксилогравюра, то на дереві се вирізає рисунок, потім наноситься фарба, дві фарби, і достаємо відпечаток, відбиток. Ну, таких ілюстрацій є той у нас 10. Це є його ескіз, наприклад, і це є ескіз. А це вже то, що було надруковано. Ту є, наприклад, ескіз. А це то, що вийшло в друкові. А хто затверджував? Ясно, що то була ціла така комісія. Відповідав головний редактор. Любого видання є головний редактор. Він відповідає за те, щоб книга була так, як вона має бути, згідно вимог. То такий був тиск на творчих людей, що не можна було неформальною, формальною мовою, вірніше говорити. Треба було дуже реалістично малювати. І це дуже яскравий приклад того, що як тиснули б і редакція вимагала. Художник підчинявся вимогам. Він мусився підчинити. Це був його заробіток. Дуже реалістичні усі оформлення. Дуже повоєнні. Це повоєнний період, 53-й. Тобто не можна було намалювати, я художник, я так вижу, я так хочу, бо там. Ні. Кожне видання, кожний редактор мусив ото затвердити, мало відповідати вимогам соціалістичним, реалістичним.
Оформив книжок Федору Манайло більше 10. Крім того, що оформляв книжки, там казки, поеми, оповідання, пісні, він оформляв і, наприклад, програмки виступів Закарпатського хору. От така є ескіз програмки, наприклад. І тут програмка. Дивіться, що наскільки відрізняється, хоча і це достатньо декоративно і умовно, а це програма 46-го року. Наскільки вона умовна, декоративна. Дуже гарні такі, тільки червоне, дуже лаконічно. Взагалі естетика кольору Манайла була на високому рівні. Кінці 30-х років, після того, як Манайло Федор приїхав в Ужгород, він не тільки займався живописом, не тільки працював із товариством діячів Підкарпатської живописної школи, але і почав роботу в театрі, як художник-оформитель, як художник театру. В чому заключалася його робота? Він оформляв задники сцен. Ви розумієте, вистава відбувається на дія вистави відбувається в якомусь середовищі, там гори, хата. Він оцей задник або малював, або складав, формував, як воно має виглядати. Консультував костюми, елементи костюмів. Якщо там якась фольклорна була зарисовочка, там танець, співанка, він і в тому консультував. Тобто він такий був дуже багатогранний консультант і знавець і художник театру. І, до речі, Євгеній Недзельський – це художній критик 30-х років, дуже відомий, дуже багатоплідний дуже критик, мистецтвознавець. Він зазначив у своїй роботі «Карпаторуський театр», що Федір Манайло – перший художник театру Підкарпатської Русі, нашого Закарпаття. Створювалися великі театральні групи, трупи в великих містах. І от Федір Манайло, після того, як приїхав в Ужгород в кінці 30-х років, почав роботу в театрі і дуже плідну роботу, дуже професійну, серйозну роботу. І Незельський його зазначив як художник-декоратор Ужгородського театру. Отут фотографія Федора Манайла і одна із його оформлень. Такі оці три дівчатка, оці дуже гарні гуцулочки. До речі, виконана в такому модерному стилі, кубістичному навіть стилі, і дещо нагадує навіть пікасівських жінок. Манайло був дуже такий прогресивний художник. Він, хоча і висвітлював такі етнографічні, здається, архаїчні речі, але погляд в нього був дуже сучасний і модерний. Він хотів модерною мовою показати, наскільки це цікаво і наскільки цінно привабити увагу сучасної молоді, тодішньої сучасної молоді. Тут маємо на вітрині примірничок, підписаний авторами п'єси «Овчар», це Грабар і Лугош, подарунковий примірник, подарований Федорові Манайлові. На титульній сторінці вівчар зображений, який сперся на палицю, над ватрою, потім на мотиви цього вівчаря Федір Манайло зробив живописні твори над ватрою. Коло нього гори маленькі, і він одна із таких гір, центральна фігура. Потім вівчар оживав уже в інших іпостасях. Отут вівчар із псом. Робота в театрі тривала із кінця 30-х років аж до середини 50-х років. Останню виставу він оформив в 56-му році. Плавно робота як консультанта і знавця, і художника таких вистав, вона потім продовження своє знайшла в кінематографі. Параджанов у Києві в 62-му році увідів виставку «Старе нове Закарпаття». Цю ідею підхватив, і він з тим прийшов до Манайла, що ми хочемо зробити таке в кіно. То був 62-й рік. Вони то обговорили, многося пак переписували, дружили, пак і мій нянько жив у Параджанова дома. От така була дружба дуже файна. І в 63-му році, той 8 липня, прислали Манайлові запрошення до участі у створенні фільму «Тіні забитих предків» як консультанта. Манайлося согласив.
І у августі вони підписали такий трудовий договір. Манайлуся призначав як консультант. Он мав, значить, предоставити консультацію режисеру, оператору, художникам по декораціям, по костюмам, в підготовчий період, в період виробництва, в період здачі картини, в павільйонах, на натурі, на обговореннях цієї картини. Це запрошення художньої студії фільмів Довженка на участь у створенні фільму «Тіні забутих предків». Це запрошення, а тут є трудовий договір кіностудії і Федора Манайла. Манайло як знавець, авторитетний, признаний знавець етнографії. І що цінив у ньому Параджанов? Не то, що він етнограф, він мог взяти будь-хоч кого, якогось етнографа, науковця, та тот би йому розказав, який там орнамент має бути. Він увідів у Манайлові знавця того архаїчного духа. Ото Параджанові було інтересно. Він був дуже модерний режисер. Так ви знаєте, що «Тіні забитих предків» у скарбниці світового кіномистецтва не задар. Бо він увідів у всьому Манайлові тото архаїчної, то древньої, котрої ожило, і він хотів ото увідіти в своїй картині. Есе він хотів у Манайлові. Оби Манайло казав, що сяк мали співати, сяк мали стояти, так ото мало визирати, такий костюм мали, так мали держати ту бартку, це що. Все воно хотів у Манайла увидіти. Обито ті картини, які були виставлені на виставці «Старої нової Закарпаття», ожили в кіно. Манайло був принципово впертий в деяких речах. Він виходив на зйомки, він диктував, що як має невіста жених танцювати, позирати, стояти, з якого ракурса має бути зйомка, чого знизу нагору, а згори долю, уж як має бігти, усьося втручав. Перелік обов'язків, тобто в консультації в режисеру, оператору, художника по декорації, костюмам, підготовчий період, в період виробництва, в павільйонах, на натурі. Манайло був дуже безапеляційним консультантом. Він коли повів, що всяк має бути, то вся група мусила його слухати. Він не підходив ні до одного діла лише так. А, якось то придумаю по ходу, як мої студенти кажуть, то творчість підскаже, що робити, ото я так вижу і мені так хтось любить. Ні. Він, будучи таким великим майстром, він кожну свою роботу продумав. Форма, зміст, спосіб. І чого так має бути, а не інакше. Ми не живемо просто в дуже файної, розписаної, декорованої, в декорованому середовищі. Ми живемо в духовному середовищі. І це духовне середовище пройняло його дуже давно, дуже рано. Він знав, що кіть донести до людей ці символи, навіть кіть ви не усвідомлюєте, що ви і не знаєте, що це значить, але ви його відчуєте на ментальному рівні. Ви будете знати, що все, ну, все моє, бо сяк було у мого дідика, бабки, прабабки, все ути, все із тої сивини давньої, все нашої, все мій фундамент, все мої коріння. Ви все будете любити, не усвідомлюючи чого і не знаючи чого, все буде вашою. Сяк по-нашому увідіти, нашою увідіти і уміти то нашою вказати і вам передати, це велика майстерність цього Манайлова.